Під час першої сесії міськради нової каденції у Мукачеві депутатський корпус прийняв рішення про утворення старостинських округів Мукачевської міської територіальної громади. Як зазначається, дане рішення прийнято з метою забезпечення представництва інтересів жителів населених пунктів, сформованої Мукачевської міської територіальної громади. Так, згідно зі згаданим рішенням, на території Мукачевської міської територіальної громади утворено 8 старостинських округів. Варто відзначити, для жителів сіл стало дуже несподівано, що вони не будуть мати старостів.